На мікрорайоні Завадівка у Кропивницькому під стінами школи збираються батьки та бабусі місцевих учнів. Прийшли на зустріч з представниками міської влади, щоб обговорити подальшу долю навчального закладу. В нашій школі більше як 150 років. Я кончила школу, мені 80, моя мама кончала цю школу, діти мої кончали, і внуки зараз учаться. Школа добре дає знання. У цій гімназії навчається 144 учня, серед них двоє доньок Олександра. Прошлий четвер у нас були батьківські збори, нас повідомили, що школу нашу закривають. Мотивують вони тим, що дана школа передається як гуртожиток для біженців. І дітки в нас переходять якоби в 30-ту школу. Условій нема ніяких. Допустимо, транспорт у нас ходить тільки одна маршрутка, один автобус, раз в годину. Через недостатню кількість учнів без роботи можуть залишитися з десяток вчителів. Серед них вчителька молодших класів Наталія Макарова. Я особисто набираю перший клас. І в мене Вінічук, Барщенко, Вовченко, Гончаренко, Сидоренко, Пархоменко, Пасічна, Чумаченко, Макадзеба, Амірасланов, Макадзеба, інший Марік і Бондаренко Каріна. Як ви рахуєте, це 4 особи. Аби нарахувати заробітну плату вчителям, в класі повинно навчатися щонайменше 25 учнів. Раніше нестачу заробітної плати покривали з міського бюджету, втім через війну зробити це не зможуть. Практика показує, якщо маленька школа – це об'єднання декількох шкіл для того, щоб було не 9 класів, а 15, 18. І у нас вже є практика, що так школа виживає і їм вистачає коштів на заробітну плату. У нас якраз відбувається перетаріфікація, да, і ми влітку могли б всіх вчителів, якщо там один вчитель залишиться без годин, ми всім би дали роботу. Гімназію не закриють, запевняють представники міської влади. Втім, до наступного навчального року повинні вирішити, як і де проходитиме освітній процес. Школу ніхто не закриває. Засновник – Кропивницька міська рада. Ніяких рішень щодо закриття немає. Але при фінансуванні нам треба вкладатися в формули освітньої субвенції. Тому ми й шукаємо вихід, щоб на 1 вересня вчителі отримували заробітну плату. Тож під час зустрічі учасники вирішили створити робочу групу, аби розглянути пропозиції по реорганізації школи. Анна Гончаренко, Сергій Баранюк, телевізійні новини CBN.